Любов Чоботарьова з Донеччини нарізає тканину для маскувальних сіток у спорткомплексі Хмельницького національного університету. Робить це, розповіла, другий рік поспіль. А що вдома робити? Є переселенка. Тут хоч якась польза від нас. Все-таки у мене свій син на фронті, так що. А мама хоч якусь лепту, як то кажуть, вносить. Людей для виготовлення маскувальних сіток наразі не вистачає, говорить засновник благодійного фонду «Мир та відродження», який у березні минулого року організував тут плетіння сіток, Сергій Мулярчук. Перший день ми з обіда почали скручувати секції, знаходити матеріали і все інше. На наступний день у нас прийшло вже орієнтовно 1000 людей. Орієнтовно на третій день у нас була максимальна кількість людей, це зараз орієнтовно 2000 людей знаходилось тут. Зараз, значить, людей, звичайно, значно менше. Людей приходить за день орієнтовно 50 чоловік. Із перших днів повномасштабного вторгнення не полишає плетіння маскувальних сіток хмельничанка Надія Крутенчук. На пенсії. По часу є. І так встигаю і сюди, і на дачу, але в основному я ходжу майже кожного дня. Майже в суботу і неділю я з дочкою приходжу. Зі слів волонтерки, охочих робити сітки поменшало. Якщо в прошлому році не було де стати, цього року сітки от висять. Ну, вечором то трошки більше, бо люди після роботи приходять, а днем отак маловато людей. Другий місяць плете маскувальні сітки першокурсниця Вікторія Карпенко. Розповіла, приходить сюди щотижня разом із одногрупниками вільний від навчання час. Це важливо для наших військових. У мене тато на війні, і я вважаю, що це необхідно. Необхідність, щоб допомагати нашим військовим хоч якось, щоб ми могли їм хоч чимось допомогти, бо це важливо. З думками про перемогу розповіла, робить маскувальні сітки Ксенія Шилова з Херсону, яка минулого року переїхала до Хмельницького. Тут була жіночка така трошки постаршого віку, і ми з нею так плели, що це було в зимі, холодно було дуже. І вона мені каже: «Боже мій, як ти думаєш, якщо вони там вкриються навіть цією сіткою, навірно, їм буде тепліше». Тобто люди плетуть з вірою, з надією в те, що все буде добре. І наші хлопці переможуть, і воно це їм допоможе. Від 1 березня минулого року у спорткомплексі університету зробили понад 50 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Замовлень від військових, зі слів Сергія Мулярчука, не меншає. На мою думку, за весь період повномасштабного вторгнення кількість запитів за останній місяць значно збільшилася і на зелене, і на біле маскування. Кількість замовлень орієнтовно є близько на 2000 квадратних метрів, це вже висить замовлення різних частин. Це орієнтовно близько 15 запитів на різну площу, колір і так далі. Людей, звичайно, не вистачає. Сергій Мулярчук каже, чекати на маскувальні сітки військовим через нестачу волонтерів доводиться близько 2 місяців. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.